От в Литві є орган подібний, так, який здійснює добір і карає там суддів за всякі недоброчесні вчинки. Очолює журналіст. Тобто він орган складається з 7 людей, так, 3 з них, тільки 3 делеговані суддями, тобто це самі судді, а ще 4 – це представники суспільства. Там є журналіст, громадські активісти, є психолог. І от і журналісту не треба нічого доводити. Він просто каже, ні, цей суддя недоброчесний згідно оцих от бангалорських критеріїв. Мені здається, що цей будинок не міг бути зароблений чесно. Або мені здається, що діти цього судді занадто розкішно живуть. Де вони беруть гроші? Значить, це хабарі. І так далі. Тобто питання, знову ж таки, повертаючись, я дуже хочу, щоб от ваші глядачі і глядачки це розуміли, що у нас є орган Вища рада правосуддя, який без суду просто своїм рішенням може звільнити будь-якого суддю за те, що він, ну там, поводиться невідповідно до закону, не дотримується суддівської етики і так далі. Вони не роблять. Вони минулого тижня відмовилися, ця Вища рада правосуддя, звільняти суддю, який закривав справи проти контрабандистів. Ну, от уявляєте, вся державна машина працює, там слідчі працюють, прокурори, розслідування. Ми, як платники податків, платимо, ми втрачаємо на тому, що є контрабандисти. І от воно доходить до фінальної точки, там сидить суддя, який масово це закриває ці справи. Його треба звільняти, його треба самого судити, карати. Вища рада правосуддя цього не робить. От. І тому... А чому? А чому не робить? Тому що як обираються зараз члени Вищої ради правосуддя? Наприклад, з'їзд суддів має свою квоту, і минулого разу вони мали обрати 4 своїх, ну, по своїй квоті, 4 членів до Вищої ради правосуддя. Ми, як журналісти, оприлюднюємо за 2 тижні список з 4 прізвищ, які будуть призначені типу таємним голосуванням. Уже все було погоджено. З них 3 мали висновок про невідповідність критеріям доброчесності і професійної етики. Це 3 абсолютно непорядних суддів були призначені з'їздом суддів на оцю найвищу посаду. Не годиться. Значить, цю функцію з'їзд суддів не справляється з цією функцією. Треба забирати. Або самих делегатів на з'їзд суддів обирати не так, як зараз Богдан Львов, голова Касаційного господарського суду Верховного суду, накачує просто, каже, за цього голосуємо, за цього, щоб вони, по суті, відібрані судді не самостійні, нечесні, не хочеться вживати нецензурну лексику, ну, коротше, боязкі судді, вони роблять те, що їм сказав Богдан Львов. Хай судді самі в зумі проводять з'їзд суддів і обирають, можливо, у них вийде з іншого разу когось другого обрати. Або там по квоті президента. Да. Тобто це все не годиться, воно не працює. Треба міжнародні експерти.